73 жителі Хмельницького району очікують на матеріальну допомогу з держбюджету. Є відновлення для помешкань, що зазнали руйнувань після російських обстрілів 13 травня. Про це Суспільному розповіли представники Хмельницької та Чорноострівської громад, що постраждали від вибухів. Нагадаю, 13 травня вночі під час повітряної тривоги пролунала серія вибухів. Російські війська ударним дроном атакували об'єкт критичної інфраструктури. Це пошкодило цивільні об'єкти Хмельницького району. Потолки попадали, електрику пообривало, простінки потріскали, повідходили від стін, вікна повибивало. Всі дерев'яні вікна, які в нас були на нашому господарстві, всі полетіли одночасно при першому ударі. Жителька Грузевиці Лілія Москалюк досі не відновила свій будинок після обстрілів, що сталися півроку тому, 13 травня. Каже, очікує 200 тисяч гривень компенсації за пошкодження. Так як в нас не були ще до кінця переоформлені документи наші на спадщину чоловіка, то тільки недавно що зробили, подали оновлення на дію, і це мають нам видати. Зараз, говорить, родина з шістьох людей проживає в літній кухні, вікна для якої видав один із благодійних фондів. В цьому будинку вікна за кошт є відновлення вже почали вставляти. Його власниця Людмила на камеру говорити не захотіла, але показала будинок, що зазнав пошкоджень просто після свіжого ремонту. На нього, каже, родина збирала кошти багато років. Грузевиця – населений пункт, який зазнав найбільших руйнувань внаслідок вибухової хвилі 13 травня, розповідає староста Оксана Совінська. Кожен будинок в селі був пошкоджений, а їх загалом понад півтисячі. В більшій мірі, в меншій мірі, але були постраждали всі. Дуже багато постраждали дахи, внутрішні і стіни, і стелі. Ну, тобто руйнації були дуже великі. За півроку відновлення, говорить, всі жителі села змогли облаштувати собі помешкання, принаймні для зимівлі. Чорноострівський селищний голова Михайло Дзісь каже, до селищної ради надійшло 462 заяви на відновлення. З бюджету громади кошти виплатили всім. На Є-відновлення за державний кошт люди подали 139 заяв. Із них ми вже опрацювали 120 домогосподарств. Люди отримали майже 8 мільйонів коштів. Це від 5 тисяч до 400 тисяч. Ще 22 заяви на розгляді. Тому що роботи багато. Комісія наша опрацьовується, треба зареєструвати. Є такі проблеми технічні. Від обстрілів 13 травня постраждали й населені пункти Хмельницької громади. До Хмельницької міської ради з заявами на відшкодування звернулись 400 людей. За півроку допомогу з міського бюджету на 4 мільйони отримали всі, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. На Є-відновлення подались 170 людей. Але допомогу отримали 119 з різних причин. Частина людей не отримала, то або не надали доступу для комісії, щоб обстежити будинок, або на момент обстеження роботи вже були виконані. А в одній основних умов є відновлення – це те, що роботи не мають бути виконані до часу обстеження. За його словами, внаслідок обстрілів 13 травня зазнали руйнувань 125 багатоквартирних будинків та 905 приватних домоволодінь в громаді. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.